Да, уже транслирую. Все, ми прийшли. Все, я тут вивішую трубку, да? Депутати вистроїли ще зі сторони Богомольця. Никого не выпускают. Вообще, ну, говорю, ну я пресса, мне вообще туда учи надо, все такое. Ага, а где они? Там? У меня есть предположение, что легко одеты эти душки. Значит, дивите, что происходит. Камера. Значит, ситуация какая? Это баррикада, которую, в общем, держат ударовские силы. Внутри баррикады сейчас находятся оба братья Клычка, большая часть фракции удара. Ну и, соответственно, люди, которые их поддерживают. Со стороны Богомольца подогнали тяжелую технику, экскаватор, трактор, ну что-то вот такое, я не смогла рассмотреть точно. И опять же со стороны Богомольца к баррикаде примыкают спецподразделения, какие-то беркуты или кто-то такой, опять же, ну какая-то не вот солдатики, такая. Да? Не солдатики, нет. Депутаты выстроились все полностью, всей фракцией, перед баррикадой со стороны Богомольца, между баррикадой и беркутом, чтобы не дать проехать в технику. В то же время войска, внутренние войска с щитами выстроились лицом к баррикаде, сомкнули щиты и не позволяют никому выйти из баррикады. Из тех людей, которые внутри баррикады. Они им позволяют выйти только вниз на Шелковичную, вниз туда, к дворцу спорта. На Шелковичную вверх не позволяют пройти. И не позволяют пройти на Богомольце. Сейчас к баррикаде движется колонна. Сейчас к баррикаде движется большая колонна людей. А, вот Кличко. Во главе с Кличко. Таким образом, это люди, которые будут защищать баррикаду. Она стоит одна из дальних, я повторяю, это один из самых дальних подступов к... Ближе к Кличко давай. Героям слава! Давай, як ми робимо зараз? Були спішні. От наш, на перший, другий повинен розчитатися. Одна шеренга тут залишається. Там у нас тепло. Там бочки стоять. Не готові не буде. Одні пішли погріли. Час проходить, поміняли. Так набагато краще буде, тому що замерзли. Тому хто старший? Я став, а вони можуть стояти. Кличко оголосив про те, що вони мають розчитатися на перший, другий. Одна шеренга залишиться тут чергувати, друга шеренга зайде всередину, там у них є бочки, коло яких можна погрітися. Люди сіпилися руками, тримають облогу, за ними ми бачимо ОМОН. І туди так само, як за словами... То ВВ. Внутрішні війська, так. І за словами Олі Лінь, туди саме підігнали потужну техніку, яка буде знищувати цю барикаду. Але знову ж таки, це одна з найбільших і найдальших барикад від території Майдану. І вона є важливою, бо саме її утримує удар. І тут люди будуть стояти. Тобто... Ми транслюємо вже на основному каналі Спільна ТВ. Спробуємо тут зайняти якесь більш високе місце, щоб було видно, що тут відбувається. Ще поки ми сюди йшли, ми обійшли пожежний автомобіль бронзбойтами. Власне, це те, що може бути використано в якості водометів. Зараз я його покажу, ви бачите, червоний стоїть далі. Дорогу до нього. Так. Привіт.
хто? У Ігоря Кулика. Ну, в мене, власне, вона одна була, в іншому в мене не було. Одна була у Луценка, друга оця. Ще раз. Ну, Ярина, я тільки з одною мав справу, оце вона. З інших я не бачу. Ну, Ярина, я зараз не можу, я веду трансляцію, давай трохи якось пізніше закінчу. Власне, саме тут ми піймали тих тітушок, про яких в попередньому репортажі показували. І ця машина може бути використана в якості водомета. Але ви бачите, що їй дорогу перегородила легкова автівка, на якій, яка, ну, власне, об'їхати її тут неможливо. Тобто це дозволить... Ага, чудово. Це я... власність народного депутата, тобто об'їхати цю автівку неможливо, і вони будуть змушені, це дозволяє захистити барикади з дальнього підступу ведомету. Тобто це вже певні бойові дії, і ми потрапили сюди вчасно. Це одне з принципових місць, я знову ж таки повторюю, бо це одна з найдальших барикад від Майдану. Які валять в барикаду, а люди не стріляють. Зараз ми пройшли колону мітингувальників і бачимо шеренгу охоронців, тобто внутрішніх військ. Бачимо розвод. Зараз розводять частину хлопців, залишається на місці, інша частина хлопців йде відпочивати. Вони будуть змінюватися кожну годину, і це дозволить їм протриматись довше часу, я впевнений, цілу ніч. Зараз я спробую. Тут всередині. Ми зараз в коридорі посеред внутрішніми військами і мітингувальниками. Бачимо, що всередині запускають людей до тепла. Спочатку перші гріють, а потім наступні. Командири віддали наказ одній з колон зайти всередину. Не пускають, їх не пускають всередину. Не дають їм грітися. Керівник отримав по рації наказ. Веде перемови по рації. Народний депутат України веде з ним перемови. А там за рядами внутрішніх військ знаходяться барикади. Ведуться перемови про те, що хлопці відпустити погрітися. Не хоче міліціян пускати їх, не хоче. Чекаємо команди!
керівник охорони внутрішніх військ іде перемови праці. Поки пройдемо по цим рядам, це хлопці, які зараз мали піти відпочинути, погрітися. Трохи у нас слабке світло, але вже що маємо, то маємо. Нема в нашій... Ми могли б це знімати на трохи кращу техніку. Будемо вдячні вам за якісь кошти, за які ми зможемо це придбати. Дівчина вийшла на перемогу. Пропонує каву. Слик, не підходимо близько. Не підходимо, трохи відійшли, будь ласка. Можна чаю передати? Дівчина просто набрати чаю. І не пустили, і так само відправили до кута, де стоїть керівник охорони. Дівчина з термосом хоче зайти за чаю. Я от прочитав про що, про те, що солдат сорочників закидав камнями. Я був там в ту ніч, і я можу розповісти, як це відбувалося. Спочатку знизу Майдану заїхали автомобіль, який завозив частини від ялинки, а за ним ще один автомобіль, який мав віз огорожу металеву. Мітингувальники тоді, це був дійсно студент, більшість студенти кинулися вниз для того, щоб побачити, ну, тобто захистити свій майданчик. Вишукувалися внизу по периметру для того, щоб не пустити